Бажаєте встановити відеоспостереження? Але що для цього необхідно? Які камери? Яке обладнання? Що взагалі важливо врахувати? Вітаю! Ви на каналі компанії Secure. Тут все про системи безпеки. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як обрати систему відеоспостереження та забезпечити захист свого бізнесу чи будинку. Відеоспостереження – це один з головних інструментів безпеки, охорони та аналізу. Його вибір та встановлення потребує підготовки та певної обізнаності. А щоб не переплатити, пошуки системи можуть зайняти далеко не один день. Для початку вибору системи відеоспостереження потрібно визначитись з її типом. Вона може бути аналоговою, цифровою IP-шною або гібридною. Аналогові системи відеоспостереження використовують аналогові камери для передачі відеосигналів безпосередньо на записуючий пристрій – відеореєстратор. Цифрові системи відеоспостереження замість аналогових камер використовують IP-шні – цифрові камери, які передають відеосигнали через мережі передавання даних на мережевий відеореєстратор або комп'ютер, де ці сигнали можуть бути записані та відображені в режимі реального часу. Ці системи мають значно більші можливості віддаленого керування, якість зображення і архівування відео, а також підтримують відеоаналітику. Гібридні системи відеоспостереження поєднують в собі як аналогові, так і цифрові компоненти, щоб дозволити перехід від аналогової до цифрової технології поступово і в залежності від потреб користувача. Отже, для функціонування системи відеоспостереження необхідні відеореєстратор, відеокамери, жорсткий диск, кабелі, блоки живлення та можуть бути потрібні комутаційні коробки. У такій комплектації, за виключенням жорсткого диска та коробок, на нашому сайті продаються набори відеоспостереження. Жорсткий диск необхідно купувати окремо, тому що реєстратори постачаються без нього. Коробки та додаткову аксесуаріку також ви підбираєте в залежності від вашого об'єкту. Мозок будь-якого типу системи – це відеореєстратор. До нього під'єднуються всі пристрої відеоспостереження. Він приймає, зберігає, обробляє та виводить відео на монітор. Моделі реєстраторів відрізняються роздільною здатністю зображення. Чим більше мегапікселів, тим більша якість зйомки. Найбільш популярні системи на 4 чи 5 мегапікселів. За відносно невелику ціну вони дають достатньо деталізоване зображення. Максимальна робоча роздільна здатність реєстратора має бути не менша, ніж роздільна здатність під'єднаних до нього камер. В іншому випадку система не буде працювати. Однією з важливих характеристик для систем відеоспостереження є кількість входів та каналів для камер у відеореєстраторі. Це визначає, скільки камер можна підключити до відеореєстратора та скільки відеосигналів він може обробляти одночасно. Більша кількість каналів також дозволяє розширити систему в майбутньому, додавши нові камери або збільшуючи їхню кількість у вже існуючих місцях. При виборі відеореєстратора важливо врахувати не тільки кількість каналів, але й якість запису, швидкість передачі даних, обсяг пам'яті та інші параметри, що забезпечать якісне та надійне функціонування системи відеоспостереження. Монтаж системи відеоспостереження залежить від її типу та конфігурації. Для аналогової системи відеоспостереження зазвичай використовують коаксіальні кабелі для передачі відеосигналу та окремий кабель для передачі живлення до камер. Або звиту пару, по якій можна передати і відео, і живлення. У цифровій системі відеоспостереження використовується зазвичай звита пара UTP-FTP і для передачі даних, і для передачі живлення за технологією POE. Ці кабелі можуть бути звичайними категорії 5 або 6, які широко використовуються в локальних мережах, або більш стійкими категорії 6А або 7. У будь-якому випадку важливо пам'ятати про якість кабелів та їх довжину. Погана якість кабелів, надто великі довжини можуть призвести до згасання та спотворення відеосигналу, що вплине на якість передачі даних. Тому рекомендується використовувати кабелі високої якості та розглядати можливість встановлення підсилювачів сигналу, якщо відстань між камерами та відеореєстратором велика. Наступними елементами системи відеоспостереження є блок живлення, комутаційні коробки та додаткові аксесуари. Блоки живлення бувають звичайні імпульсні та безперебійного живлення з акумуляторної батареї. Їх тип та характеристики визначаються виходячи з конкретної системи та її споживання. Монтажні коробки та інше монтажне устаткування підбираються в залежності від моделей камер та місць їх встановлення. Вони дозволяють здійснити захищену комутацію, уберегти кабель і роз'їми від зовнішніх впливів, при цьому гармонійно вписуючись у дизайн об'єкта.
кількість накопичувачів у реєстраторі може змінюватися відповідно до потреб в об'ємі пам'яті. Звичайний жорсткий диск для ПК в режимі роботи відеореєстратора швидко вийде з ладу, як завжди у самий невідповідний момент. Адже відеозаписи постійно змінюються новими. Тож я раджу придбати спеціальний жорсткий диск, розроблений для відеоспостереження. Це відео пояснить, як його обрати. І нарешті камери. Одні з них призначені для встановлення зовні, інші всередині приміщення. Камери спостереження мають індексацію рівня захищеності. Рівень захисту від проникнення пилу та вологи позначається літерами IP, а клас вандалостійкості – IK. Чим вище значення, тим надійніший захист. Для зйомки в темну пору доби в камеру вмонтована інфрачервона або LED-підсвітка. Оптика моделей камер може відрізнятися фокусною відстанню. Чим менше значення фокусної відстані, тим більше кут огляду. Також існують варіфокальні об'єктиви, які здатні віддаляти та наближати зображення. Отримання зображення з камер залежить від типу системи відеоспостереження. У випадку аналогової системи зображення з камер передається за допомогою кабелю до відеореєстратора або безпосередньо на монітор. У випадку повністю цифрової системи камери під'єднуються до мережі Ethernet, реєстратор під'єднується до мережі Ethernet і таким чином зображення передається до відеореєстратора або сервера по мережі. Відео може зберігатися на жорсткому диску реєстратора, на сервері або в хмарі. Підсумовуючи сказане, щоб обрати систему відеоспостереження, необхідно обрати її тип, визначити необхідну кількість камер та місця встановлення пристроїв системи. Або залишайте заявку на нашому сайті для професійного підбору системи відеоспостереження та підписуйтесь на наш канал.